Розвідка Британії повідомила, що Кремль створив спеціальну службу охорони в Москві чисельністю 15 тисяч. Силова структура з літа 2023 року стає все більше схожою на парамілітарну організацію. Про це повідомила Європейська Правда з посиланням на огляд Міністерства оборони Британії від 4 січня. У листопаді 2022 року президент Росії Владимір Путін надав владі Москви повноваження на створення спеціальної силової структури для охорони столичного метрополітену. Ця структура отримала назву відомчої охорони уряду Москви. Розвідка вказує, що з липня 2023 року ця структура почала набирати ознаки парамілітарної організації, зокрема, отримала дозвіл на використання вогнепальної зброї. Вона планує залучити близько 15 тисяч осіб, можливо, вже декілька тисяч з них вже було залучено. Аналітики додають, що це ще один приклад російської традиції створювати парамілітарні структури, окремі від регулярної армії. Вони припускають, що одним з причин посилення відомчої охорони стали побоювання про готовність силових структур у Москві до певних переворотів всередині режиму. Також цей проєкт може стати можливістю для москвичів взятися за патріотичні обов'язки під час воєнного часу, уникаючи водночас відправку на передову в Україні. Мер Москви Сергій Собянін досі успішно обмежував прямий вплив конфлікту на столичних жителів, які живуть відносно комфортно. Більшість росіян, які входять у російську статистику втрат в Україні, зазвичай походять з бідніших провінційних регіонів, повідомляє розвідка.